другий був на Майдані. Люди це казали. Розумієте, так сприйняли дії наші люди. То робіть так, щоб люди нормально сприймали, і я так, щоб робила. Ми всі маємо робити так, щоб люди нормально сприймали все. А як вони сприймають, якщо їм так носять руку? Хто їм носить? Як носить, кричали. Дивіться, 100 чоловік стояло на балконі. Да? Коли я прийшов на другий день до обласної ради, я 40 хвилин мусив на порозі стояти і пояснювати тим людям. Але коли я достав оце звернення, і коли я почав читати, вони мовчали. Я говорю, піднімайте руки, кого ви тут знаєте. Трьох вони знають. А останні, коли ми почули 50-го Корбана, ще раз пояснюю. Ще раз пояснюю. Було альтернативне рішення. Я з вами розмовляю? Це ви входите на мене, я 40 хвилин стояв на сходах розказував. І опять свобода все вирізала і зманіпулювала. Чого не проголосували за основу? Щоб рядувати з вашим правком. Чого не внесені були правки, ті, що я озвучив на комісії? Чого? Тому що вони не голосувалися на комісії. Ви ще озвучите? Ви молодець! Бо в нас нема секретаря, ви підписуєте, що вам подобається. Я відповідально за це заявляю. Дивіться, значить, давайте зараз. Не будемо сваритися. Робимо тактику, як ми маємо відповідно, ви розумієте, нормальні розумні люди не роблять нас помилками своїми. Я пробачаю, що я вас переб'ю, я коли 40 хвилин об'єстав, я сказав, я зараз присилаю до вас юриста. Скажіть, що ви хочете бачити. Дивіться, внимайте. Бачите обведення цього журналу? Це не я обводив. Це активісти, які сиділи. Дивіться. Обведено три фамілії. Три. Раз, два, три. І ми пішли, зробили звернення, я його прийшов п'ятницю, зареєстрував, бо я пообіцяв людям, бо мене паплюжа. Зрадник, проданець. Та за 40 років мене ніхто так не називав. Чого ви так діяли? Я! Що ж ви робили? Чого ви так робили? Чого ви так що зробили? Я відповідаю за людей. Ні, що зробив? Сергій, ви не проголосували за основу рішення звернення. Подождіть, я з вами не вступаю, свободність. Ну мовчіть. Це ж ви фотографували і повикидали мене, так? Да? Ви біля мене стояли зліва, а ви у них справа, вирізана от я. Не розказуйте сказки. Подождіть! Я не голосував. Коли не внесли мої правки, і ми зачитали заяву, я утримувався. Шість чоловік голосувався, я так розмовляв. За основу треба було. Ми зараз маємо виправити цю помилку, бо люди не зрозуміли. Шановний депутат, ви не піддакуєте, бо сьогодні питання не важливі, а тоді у вас були важливі. Сергій Сергійович, за свої слова я ніколи не піддакую, за свої слова відповідаю. Ну відповідай! Вони важливі були. За основу потрібно було голосувати, потім рядувати, якщо буде ще. А як оцінювати те, що ви залишилися і голосували в унісон з опозиційним блоком, який я вам кожного назвав? Я голосував за себе, а не за опозиційний блок чи з ним. Я нажимав ось свою кнопочку. Нічого, що ви проголосували за Хорта, що Хорт пішов... Подождіть, ну як же за Хорта? 50 чоловік! Чекайте. Я вніс зараз і попросив поставити перше питання і проголосувати. Чекайте. Три фамілії. Вони вас контактують. Невже ви не довіряєте кому? Чоловікові, керівникові цього корпусу, комітету визвання поліцієнтів? Ви вважаєте, що чоловік, який...